Невелика група людей, які називають себе представниками громадськості, вимагали від депутатів голосування за відставку директора водоканалу Андрія Нікітіна. За словами людей, які записались на виступ, нинішній керівник підприємства працює погано і його потрібно звільнити. Общественна згорода возмущена цією ситуацією. Ви разве не бачите, що відбувається за два роки діяльності цього чоловіка Нікітіна? Кстати, він є в залі? Він не ходить сюди, йому не треба. Ви, коли підписували договір, ви знали про ряд кримінальних справ, відкритих в МВД по поводу цього чоловіка? У нас на всіх відкрите зараз кримінальні справи. Так, за два роки його діяльності він купив нашу річку, прийшов якийсь парашутист з Києва, уничтожив нашу річку, травить наших стариків, дідусів. Не кожен може в город ходити за чистою водою покупати. Вона повинна бути більш-менш нормальна. В такому стані, як зараз водоканал, він не був за все це час. Це ваше лицо міста. Депутати, прийміть якесь рішення, створіть робочу групу, відмініть його. С Никитиным не имел за всю свою жизнь. Его надо немедленно, чтобы депутаты, ваш народ выбирал. Вы видите, что струп течет. Проголосуйте сегодня, поднимите вопрос, проголосуйте об его отставке, чтобы ему разорвали договор. А мы посмотрим на вас. Це угроза життю цим людям. Дійсно, нема в нього спеціального образування. Він не спеціаліст. Якщо на вас Сергій Іванович давить з Києва эти мудаки, то ми вас захистимо, але терміново треба його звільняти. Натомість міський голова під час сесії запевнив, що говорити про якісь кадрові перестановки можна лише після звіту керівника підприємства. Ваша проблема, так? Рішати я не можу. Ні, це ваша проблема. Я знаю, о чому я говорю, так? Це перший момент. Якщо треба, потім я журналістам більш розвернуто розкажу, яким образом ряд акцій проходилось. Когда на базаре скупалась дохлая рыба, я говорю. Это первое. Дайте. Поговорите с жабой. Если вам интересно, если вам реально интересно, Никитин выходит с отчетом, что сделано и какие планы, депутаты присутствуют, и после этого будет приниматься решение. Все. Після сесії у коментарі журналістам мер Житомира підтвердив, активісти, за його інформацією, дійсно скуповували на житомирських ринках мертву рибу. Однак міський голова не уточнив, хто саме з них це робив. Навколо водоканалу дуже багато зараз інтересу. І перш за все це пов'язано з тим, що пішла реалізація проєкту Світового банку. Навколо цієї теми постійно громадські організації, є з них абсолютно частина, яких дійсно боліває, а є, мені давали інформацію і якраз затошних організацій, що люди скуповували на житньому базарі рибу, мертву рибу, дохлу фактично вже рибу, для того, щоб там трошки поштормити водоканал. І такий факт також є. Звіт керівника комунального підприємства планують заслухати на наступному тижні.